Платники ПДВ зможуть подавати електронні накладні вже з 1 січня. Про це повідомили у Державній фіскальній службі України. Аби підприємці звикли до нововведення, 3 місяці система працюватиме в тестовому режимі. Наразі, щоб нововведення запрацювало, у відомстві чекають прийняття Верховною Радою відповідного законопроекту. Також хочу коротко сказати, що з точки зору підготовки програмного забезпечення, воно підготовлено для того, щоб система розпочала свою роботу з 1 січня 2015 року. Також ця необхідна нормативно-правова база, яка мала бути розроблена, вона також підготовлена для того, щоб платники змогли працювати в цій системі з 1 січня 2015 року. Проти електронного декларування виступили деякі депутати. На їхню думку, нова система призведе до банкрутства українського бізнесу через постійне відволікання оборотних коштів з підприємств. Адже сума податку перераховуватиметься на ПДВ рахунки негайно, а не через місяць або квартал поспіль, як було раніше. Правила гри змінювати посередині не можна. Ми маємо зробити цю систему максимально зручною і прозорою для платника податків. Тобто, якщо є якась формула, яка буде розраховувати накопичувально цей залишок на ПДВ рахунку, то, напевно, це має бачити не тільки податкова, а й платник податків має бачити. Раніше з пропозицією відкласти електронне адміністрування ПДВ до президента і прем'єра України вже зверталися Європейська бізнес-асоціація та Федерація роботодавців. Вони також вважають, що нова система не усуне всіх ПДВ-проблем, але призведе до великих фінансових втрат підприємств.